Добрий вечір, шановні українці. Дозвольте доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 18 березня 2022 року. Отже, з дев'яти гуманітарних коридорів сьогодні спрацювало сім. Всього вдалося евакуювати 9145 людей. Донецька область з міста Маріуполь до міста Запоріжжя сьогодні доїхало 4972 людини. З яких 1124 це діти. До Бердянська сьогодні було доставлено пальне для дозаправки маріупольців, які рухаються по гуманітарному коридору на власному автотранспорті. Адреси для дозаправки вулиця Кабельщиків, 132 А та вулиця Мелітопольське шосе, 87Б. Також 500 людей забрали автобусами, які прибули до Бердянська із Запоріжжя. Завтра до Бердянська також буде направлено 10 автобусів, які забиратимуть маріупольців. Сумська область евакуйовано 4173 людини. З міста Суми евакуйовано 3296 людей. З міста Тростянець 246, з міста Лебедин 50, з міста Конотоп 400, селище Краснопілля 146 і селище Велика Писарівка 40 Одна людина. Харківська область. У Харківській області через порушення режиму тиші по погодженому маршруту сьогодні знову була зірвана робота коридорів для доставки гуманітарної допомоги до міст Балаклея та Ізюм. На завтра ми опрацьовуємо маршрути для доставки гуманітарної допомоги до міст Херсонської, Харківської та Луганської областей, а також готуємо. Гуманітарні коридори для евакуації людей з міст Київської області. Хочу нагадати, що у цілодобовому форматі працює гаряча лінія Національного інформаційного бюро за номерами 1648 та 044 287 81 65. За цими номерами приймається інформація про зниклих безвісті та полонених, як військових, так і цивільних. Якщо у вас є така інформація, телефонуйте, будь ласка, нам потрібно якомога швидше сформувати більш повні реєстри. А я бажаю вам всім доброго здоров'я, гарного вечора, бережімо себе, бережімо нашу Україну. До завтра.